Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, що пов'язані з Росією. Джерело, народні депутати Ярослав Железняк, Ірина Геращенко, Вікторія Сюмар у соцмережах. Деталі: законопроект номер 8371 про заборону релігійних організацій, пов'язаних із РФ, прийнято у першому читанні за проголосували 267 нардепів. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, Деталі в описі до відео. Все буде Україна!